На годиннику 9 ранку біля дільниці 48-й школі – черга. Серед виборців і керівник регіональної парторганізації ОПЗЖ Геннадій Гуфман. Через карантинні обмеження довелося і йому постояти в черзі. Та, каже, це не перешкода, а тільки додатковий час для обміркування свого рішення. Декілька хвилин – і вибір зроблено. Я голосував за людей. За людей, которые готовы и могут взять на себя ответственность. Сделал выбор там, в пользу силы, которая способна принести к нам на родину, ну, не знаю, мир, порядок. Ну, ответственность за свои действия. У чудовому настрої та сповнений оптимізму завітав до дільниці лідер обласної парторганізації «Голос» Володимир Юрченко. Виборчі перегони назвав лотереєю, адже ніхто не може бути 100% впевненим у результаті. Ділиться, хвилювання є, але воно приємне. Більш за все переймається цьогорічним карантином. За його словами, сьогодні кожен зробив свій вибір – прийти на дільницю або убезпечити здоров'я вдома. Противоречиві чувства. Да? З однієї сторони, дуже хочеться, щоб люди действительно придерживались карантинных условий и сидели дома. С другой стороны, вот такая вот ситуация, когда не прийти на участок и не проголосовать, этого тоже сделать нельзя. И вот здесь вот выбор, он очень-очень сложный. Артем Романюков, лідер Демальянсу, на дільницю прийшов теж у піднесеному настрої. У своєму виборі, каже, не вагався. Та й інших закликав голосувати не емоціями, а розумом. Поділився, що сам зробив вибір рішуче. Проголосував за те, що вважаю гідним, і те, що вважаю, буде виконувати ту місію і поділяти ті цінності, які, власне, я сам сповідую. Загалом до Дніпропетровської облради балотуються представники 11 політичних сил, до міськради – 17. Хто з них отримує депутатський мандат, дізнаємося вже за кілька днів. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Євген Коденцов, Сергій Язовських. Open News, телеканал відкритий.